Всім привіт, з вами я, Олексій, і сьогодні вам покажу, як кинути гру або якусь пісню в Viber вашому другу. Що ми нажимаємо? Ми нажимаємо сюди інстерстоп. Якщо у вас другий, то у вас має писати «Глубокая пам'ять» по-русски. Так, почекайте. Во, нажимаємо до Владу сюди. Перша, отво, друга папка, отво, що ви бачили. Нажимаємо, і тут у нас є ігри. Беремо ми отво, яку гру хочете, притискаємо, і нажимаємо сюди ще, сюди. І нажимаємо «Сжати», «Сжати», і тут, і нажимаємо «Ок». І у нас є загрузка. Самим горьким ти любиш говорить, що я тебе не люблю, що любить смогу дати дівчонки, не забудка твой любимий цвіток. І нам загружилося, і ви бачите в тво, жати, які нас появилися, зваємо туди ще, ще, знову туди, і до гори, і тут нажимаємо «Отправить», нажимаємо на «Отправить», нам буде куди, «Вайбер», нажимаємо «Вайбер», де ж де загрузка? І куди виходить, якому хочете другу? Нехай йому, кидаємо, і продовжить. І все, і вас, і тут буде грузити, і коли загрузить, ваш друг дивиться, вже продовжить і скачає. Так, ставте лайки на канал, і всім пока-пока.